Понищений фонтан. Таку картину застала наша знімальна група на Народній площі. Відірвані кріплення, які утримували труби, і, відповідно, відсутність останніх. У відділенні будинку управління облдержадміністрації кажуть, за фонтан не відповідають. Ні, ми нічого, ми навіть не підходимо до того. То має заявити хазяїн, який вклав. Розумієте, якщо б нам передали, щоб ту труби нам передали, я би за них відповідав, я б мусив за то дивитися. На площі там ще багато незакінчених робіт. Охоронці обласної адміністрації розповіли, теж не можуть допомогти. Камери відеонагляду не охоплюють площу. А от головні двері будівлі, в якій знаходяться профспілки, виходять безпосередньо на фонтан. Щоночі на прохідній є черговий, та тут, кажуть, вандалів не бачили. Якщо щось ранком би було випадково, якісь все, значить вони б мені казали, сьогодні ранком уходив додому, я себе питав, як все в порядку, все. У нас ніяких проблем не було. А чи є у вас відеоспостереження на площу? Ні. Чи встановлено? Ні, у нас його немає. Ситуацію ми тримаємо на контролі. А поки... З даного приводу ми звернулися до ужгородських міліціонерів. Нашу заяву зареєстрували, наразі розпочато перевірку.